Чи важко бути програмістом у Дніпропетровську? Таким питанням задалися організатори форуму «IT Spring». У рамках заходу регіональні фахівці галузі шукали шляхи розвитку цієї сфери на місцевому рівні. Закордонні ж професіонали ділилися з керівництвом провідних IT-компаній Дніпропетровщини власним досвідом просування технологій на світовому ринку. Детальніше розповість Юлія Трофімова. IT-технології наразі – перспективна сфера не тільки в Україні, але й на Дніпропетровщині. Спеціалістів такого фаху у нас вистачає. Щоправда, можливостей для реалізації ідей дещо менше, аніж в інших регіонах. Організатори форуму IT Spring поставили собі за мету накреслити шляхи подальшого розвитку цієї сфери на Дніпропетровщині. Дніпропетровськ має дуже унікальний потенціал, наприклад, в фінансовому секторі. Дуже розвита производственна база. Тобто всі ті підприємства індустрії традиційної промисловості, вони дуже добре представлені в регіоні. І з іншої сторони, у вас есть значительное количество IT-специалистов. То есть, если удастся сочетать одно и второе, а это отчасти тоже наша цель, то, безусловно, это даст новый толчок развитию IT в регионе. Счастливый шлюб промысловых та IT-предприемств створит новые рабочие места та надасть гарантии працевлаштування фахівців, вважают очільники области. Хотим, чтобы тот персонал или те кадры, которые выходят с наших и средних, и высших учебных заведений, они были состыкованы с своими будущими работодателями. То есть поэтому мы проведем ряд семинаров в высших учебных заведениях для того, чтобы, скажем так, те программы, которые разрабатываются нашими основними IT-компаниями, они читались в высших учебных заведениях. Можливість повчитися у колег програмісти отримали на форумі IT Spring. Одним із менторів став Ларс Нільсен, співзасновник знаної у світі технологій компанії Sitecore, що займається розробкою програмного забезпечення для великого бізнесу. Роботу дніпропетровських айтішників пан Нільсен оцінює високо. У нас є чудовий офіс у вашому місті, багато кваліфікованих співробітників. Ми маємо звернути увагу на ринок, ми бачимо великі ідеї, які потребують відповідних навичок. Ми хочемо, аби наші спеціалісти мали такі навички. Вони незалежні, вони ставлять питання, і це чудово, бо так ми отримуємо зворотній зв'язок. Вони трохи більше, ніж просто програмісти. Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.